Вчерашнее эксклюзивное интервью Петра Алексеевича Порошенко, президента Украины. Сейчас я обосную, что этот человек живет в заповедном мире своих иллюзий. Начали. Мы маємо зараз абсолютно іншу ситуацію. Солдат, який виходить на позиції, він нагодований. Далее я продемонстрирую отрывки из передачи. Кстати, респект новому каналу, даже неожиданно для украинских СМИ. Он выдал свой сюжет за 4 дня, всего за 4 дня до этого эксклюзивного интервью Петра Алексеевича Порошенко, который, подчеркиваю, живет в заповедном мире своих иллюзий. Итак. Він нагодований. Желудки болятся. Вермишель даже не промывают вообще. А то, как в чем сварилось, так и дали солдату. Він нагодований. Там песок, камешки, не есть его можно, не можно. Він нагодований. Тут называется мясо, такой кусок сплошного жира. Это называется мясо. Він нагодований. Котлета – это поджаренный черный хлеб. Я подозреваю, откуда Петр Алексеевич Порошенко взял вот это вот, что солдат накормлен. По всей видимости, он взял это с потемкинской деревни, которую ему устроили в солдатской столовой, где он кормил американских морских пехотинцев, заглядывая им в рот. Ну, я бы там не удивился даже шашлыкам. По-моему, там киви даже у них лежало. Він добре одягнутий. Тутка польова утеплена, бавовняна, не видали. Нічого. Брюки бавовняні утеплені, також немає. Костюм польовий бавовняний, теж немає. Кашкет польовий бавовняний, також немає. Він добре одягнутий. Розміру нема, постійно нема розмірів, привезуть, а розмірів нема. А на голову їм сказали натягувати оце. Збіркою Made in China. Називається військова шапка. Калоша від спортивних штанів. Він добре одягнутий. А я, як її одягати взагалі? Опа. А потім її береш і отак от викручуєш, і вона виходить начебто двойна. Амуніція у нас на сьогоднішній день абсолютно пристойна і інколи не гірша, ніж в наших іноземних партнерів. Кому новенького мундирування не вистачило, тримай секонд-хенд. Його після кого-то видали, його вже носили. Якщо і поношеного немає. Абсолютно пристойно. І відправляють в одяговий магазинчик на території частини. Кепки, ідіть купляйте, вони коштують 100 гривень, в воєнторгах їх отак. Не гірше, ніж в наших іноземних партнерів. Ніхто їх не видає. Це є лише абсолютний позитив, бо високий бойовий дух українців. Але, на жаль, з кожним днем їхній патріотизм падає. Журналіст, який брав це ексклюзивне інтерв'ю, зіграв роль звичайного українського журналіста. Він сидів і кивав головою. В принципі, щоб не тратитися на зарплати, можна для таких інтерв'ю використовувати кукли резинові. И вот они будут сидеть и вот так вот кивать головой. А на заднем плане будут звучать вопросы. Таким образом, я делаю предположение, что Петр Алексеевич оторвался от земли. И пока он бродит по заповеднику своих иллюзий, созданных или потемкинскими деревнями, или же рассказами его не очень умных советников, на земле грешной происходят не очень приятные вещи. А СМИ пока что создают атмосферу абсолютного позитива. Абсолютный позитив. Це є лише абсолютний позитив. Це є лише абсолютний позитив. Це є лише абсолютний.